Хочу проінформувати споживачів електричної енергії, в першу чергу населення, щодо змін в роботі постачальника з боржниками за спожиту електричну енергію. 29 грудня 2003 року Кабінет міністрів відмінив мораторій на відключення боржників, споживачів, які мають заборгованість за комунальні послуги, в тому числі за електричну енергію. Мораторій продовжує діяти тільки на територіях, де ведуться бойові дії, а також на тимчасово окупованих територіях. Чим викликано? Останнім часом населення значно погіршило розрахунки за спожиту електричну енергію. Якщо порівняти заборгованість, яка була станом на 1 березня 2022 року, і заборгованість, яка є станом на 1 січня цього року, то це збільшення понад 70%. Підприємству вкрай потрібні кошти, які сплачують споживачі з електричною енергією для постійної закупки наступних обсягів електричної енергії. У разі відсутності достатньої кількості коштів, ми не в змозі достатній обсяг закупити електричної енергії. І ця електрична енергія не тільки для населення, а електрична енергія, яка необхідна для лікарні, для школи, для інших соціальних закладів, інших установ і організацій. Не сплачують споживачі, які є платоспроможними. І оця категорія, яка повинна платити і може платити, користувалася цим мораторієм і не сплачувала за спожиту електричну енергію. Особливо в цей час, важкий час для енергетики України, в цілому для країни, введений воєнний стан не є підставою для несплати за отримані комунальні послуги за спожиту електричну енергію. Ми постійно проводимо роботу з боржниками, постійно повідомляємо різними шляхами, в тому числі і проводиться обзвон по телефону. Боржники повідомляються постійно. Зараз ми частині боржників, які мають найбільшу заборгованість, вже відправили письмові попередження. Письмові попередження відправлені рекомендованими листами. Після отримання такого попередження у споживача ще є 10 днів, протягом яких він може усунути це порушення, сплатити заборгованість. У випадку несплати заборгованості, на жаль, буде відключення. Тут хочу відмітити, що попередження вважається отриманим, або ж коли воно безпосередньо отримано споживачем, а також вважається отриманим на третій календарний день після надходження на відділення, в якому обслуговується одержувач. Тобто тут не вийде схитрувати і говорити про те, що я не отримав цього попередження. От законодавець прописав так у правилах роздрібного ринку електричної енергії, що воно вважається отриманим на третій календарний день після надходження на відділення, в якому обслуговується отримувач. Самий простий і самий дієвий шлях – це, звичайно, сплатити ту заборгованість, яка в нього є. Ми взагалі запрошуємо споживачів прийти провести звірку, якщо в когось якісь є сумніви, розбіжності в даних, для того, щоб не попасти в цю категорію, яка, можливо, буде відключена. Ну і, звичайно, вразливі верстви населення, ті, які не платоспроможні, які можуть це підтвердити документально, багатодітні сім'ї, наприклад, інваліди. Звичайно, з цими категоріями будемо працювати і в напрямку укладення боргових угод, якщо ж з їхнього боку буде таке бажання. Рішення щодо укладення боргової угоди, воно в кожному випадку буде прийматися окремо. Будуть розглянуті документи, які споживач надасть. Ну і для цього необхідно третину, 30% сплатити зразу, ну і решта буде розділена на декілька платежів. І це ж при умові сплати поточного споживання. Побутові споживачі сплачують за використану електричну енергію на початку періоду, який слідує за розрахунковим. Ну, для прикладу, от зараз проходить січень, і до 10 лютого споживачі повинні сплатити за електричну енергію, яку використали в січні місяці. До 10 числа, ну, але не пізніше, в всякому разі, не пізніше 20-го. Дозволеної суми, яку можна не сплачувати і за яку електроустановка не може бути відключена, такої немає суми. Тобто пройшов розрахунковий період і за спожиту електричну енергію необхідно розрахуватися. Зараз в першу чергу будуть проводитися відключення
електроустановок споживачів, які мають найбільшу заборгованість, та заборгованість, яка має великий термін. Після сплати заборгованості для відновлення електропостачання необхідно звернутися із заявою до нас, отримати рахунок за відшкодування вартості робіт по припиненню та відновленню електропостачання, сплатити його, і електропостачання буде відновлено протягом 5 робочих днів. З метою запобігання відключень рекомендуємо споживачам звернутися до нас для проведення звірки, уточнити стан своїх розрахунків за спожиту електричну енергію. Звернутися можна до нас в робочі дні з 7:30 до 16:30 за адресою місто Лубни, вулиця Братська, 1. Дякую за увагу. Сподіваємося на покращення стану розрахунків за спожиту електричну енергію та на те, що випадків припинення електропостачання буде якомога менше.